Привітання, сябри! Ледь дочекався четверга, каб зустрітися з вами і знов. До речі, чи не цікавить вас слово «чекати»? Пропоную спинитися і розглядіть його більш подробязно. Слово «чекати» вельми давнє. Мабуть, тому і існують різні міркуванні на конт його походження. Хтось міркує, що воно прийшло зі старожитної індійської мови. Але? Але є міркування, що початок іде з індоєвропейської основи «кек», що означає підстерігати когось. Є і інше міркування. Прикладом, польські етимологи виводять гэтае слово до праславянського. Одного дієслова «чекати», що значить «сподіватися», «міць надію». Ось, і походження при гэтым, яны кажуть, що не ясна. Шапка моя, кучомачка, я на саночках еду з горочки. Як я радий, що надійшла нарешті справжня весна, і можна сховати свою кучомку у шафу на ціле півгоди. Слово «кучомка» утворилося від слова «кучма», яке у свою чергу прийшло по одній версії з венгерської, а по другій версії з сербсько-хорватських мов. Слово «кучма» у старобілоруській мові фігурувало у двох значеннях. Перше значення – це шапка футрова з футром наверх, а друге значення – шапка, яка оздоблялася різними упригоженнями, каштовними камінями і своєю формою нагадувала менавіта ось гэтую футрову шапку. Кучомку поміняю на капелюш. Ён більш підходить до веснового надвор'я і моєго настрою. Лічиться, що слово «капелюш» – шапка з полями, запозичення з польської мови. Але у польської мови воно прийшло з середньолатинського «капелюс», де обозначало так само головний убор. Треба сказати, що слово гэте «капелюш» бытує так само ще одної форми, як «капелюх», що так само з'являється варіантом польської мови. Ну і ще можна сказати, що, наприклад, у італійської мові воно так само має подобне значення і подобний вигляд. Гэта капелло. А саламяний капелюш має назву бриль. З вами було приємно бавити час, але на сьогодні це все. Пишіть про походження і вживання яких слов вам хотілося б довідатися більше. І до зустрічі в наступний четвер.